Зірки святкують. За попередніми підрахунками, Джо Байден лідирує на виборах президента США. Хоч Дональд Трамп і погрожує супернику судовим оскарженням результатів, та голівудські знаменитості вже вітають Байдена. І деякі не приховують свого захоплення новинами. Так оскароносна акторка Дженніфер Лоуренс пробіглась вулицею в рожевій піжамі. Зірка радіє перемозі свого кандидата. А співачка Леді Гага написала пост, сповнений теплих почуттів. Американці, ви продемонстрували світові один з найбільших проявів добра і хоробрості. Нічого, окрім любові нашому новому головнокомандувачу і першій жінці віце-президентові, яких обрали до Білого дому. Кім Кардашьян обмежилась серденьками під фото Байдена. Так само вчинили співачки Бейонсе і Лана Дель Рей. Більш категоричним був письменник Стівен Кінг. «Америка Трампу. Тебе звільнено», – написав автор бестселерів і додав. «Іноді хороші хлопці виграють». Що ж, чекаємо офіційних заяв зі США.